Через аварійні ситуації та ремонтні роботи на Олександрівському проспекті 44 житлові будинки та 3 освітні заклади залишаються без тепла. В департаменті міського господарства зазначили, що усі несправності повинні відремонтувати до середи. А замінити теплотрасу на проспекті обіцяли за 2-3 дні. Наразі ж в Одесі нараховуються 25 випадків прориву мережі. Їх усувають 12 мобільних груп, які працюють цілодобово. У нас сейчас идут капитальные работы по замене 140 метров теплотрассы на Александровском проспекте. Подрядчик уже вырезал старую магистраль, которая была повреждена при подаче теплоносителя. И с сегодняшнего дня приступает к монтажу новой магистрали. За 2 дня, за сегодняшний и завтрашний день эти работы будут закончены. И все 44 дома, которые на сегодняшний день отключены отопление по причине ремонта на этой магистрали, в среду будут уже включены, так же, как и эти 2 школы.